Попри двогодинну тривогу, чергова 14-та сесія Хмельницької обласної ради відбулася. Перед початком засідання 14 депутатів отримали відзнаку президента за оборону України, за волонтерську діяльність та особистий внесок у зміцнення обороноздатності країни. Рішенням сесії ім'я героя Анатолія Назаренка відтепер носитиме Хмельницький інститут післядипломної педагогічної освіти, де він працював. Займався організацією різних патріотичних заходів, в тому числі організацією «Гри Сокіл Джура». Після широкомасштабного вторгнення 24 лютого він добровільно пішов 3-ю танкову бригаду, яка була сформована в Ярмолинцях, і в березні місяці, на жаль, загинув. Тому ми, як депутати обласної ради, сьогодні вшанували його пам'ять. З більш як двох десятків питань порядку денного депутати не підтримали єдине – про призначення Анатолія Побережного на посаду директора обласного інформаційно-аналітичного центру медичної статистики. Водночас ухвалили рішення про збільшення статуту обласної стоматологічної поліклініки для закупівлі сучасного обладнання. Велика кількість внутрішньопереміщених осіб, а сьогодні їх майже 91 тисяча, яка отримали прихисток в розрізі 60 територіальних громад. Також вони сьогодні пільгуються, звертаються в наш заклад. В небагатьох регіонах, я вам скажу, вдалося зберегти такі важливі заклади. 2022-2023 року з обласного бюджету виділяються кошти згідно програми на надання стоматологічних послуг учасникам війни. І кілька років вже постає питання, що інколи навіть сама обласна стоматологічна поліклініка не може надати ці послуги на хорошому якісному рівні, тому що обладнання старе. Один з проєктів рішення – збільшити і встановити розмір статутного капіталу Хмельницької обласної стоматополіклініки в розмірі 6 мільйонів гривень. Це достатньо на заміну, значну заміну стоматологічного обладнання даного закладу. Обранці також підтримали проєкт рішення про збільшення двох обласних премій – імені Дмитра Прилюка в галузі журналістики та імені Миколи Федунця в літературі. Розмір премії становитиме 3 мінімальних заробітних плати. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.